На захоплених територіях бойовики встановлюють власний контроль над пересуванням громадян та забороняють їм полишати ці території. Про це заявили в РНБО. Тим, кому вдається виїхати з окупованих міст, терористи ставлять спеціальні відмітки в паспортах, щоб на українських блокпостах наші військові ідентифікували їх як бойовиків. Терористи не випускають вантажівки з вугіллям за межі контрольованої ними зони, а напередодні озброєні бойовики з Силоміць захопили 30 автівок, які належали харцизькій міліції. В населеному пункті Антрацит терористи заборонили пересування приватного автотранспорту. Російські козаки активно забирають автомобілі у людей. Керівництво терористичної організації ДНР заборонило вивіз та реалізацію вугілля поза межі контрольованої ними зони.